Ми вже проїхали, зараз знаходимося в штаті Орегон. От. І тут ми, от саме тут, де ми стоїмо, ми будемо розкладати наші намети і ночувати от в цьому кемпінгу. Зараз знаходимося на висоті більше 1000 метрів, це плато. Переїжджаємо через гори, через день вже будемо спускатися в Портленд. Навіть при такій сонячній погоді тут дуже доволі холодно, бо дуже холодний вітер. Кажи. Позаду мене дуже великий ставок. От, ми вже проїхали більше ніж 25 кілометрів, і він все одно далі тягнеться. От. Хочу сказати, що особливість цього ставка заключається в тому, що колись тут була річка і були дуже красиві водоспади. Але нижче по течії побудували гідроелектростанцію, яка зумовила підняття рівня води от, і затоплення оцієї всієї території. Тут навіть є всередині цього озера великі острова. Ну, на камеру їх не видно, звісно, через те, що воно доволі велике і широке. Але повірте мені на слово. Неймовірно швидко міняється природа. От вчора ми ще буквально їхали десь в такій степовій місцевості. Позавчора були в пустелі. От, а сьогодні ми їдемо, тут така зелень, такі дерева. От, можете самі подивитися. Мене звати Самчук Костянтин, я організатор велопробігу «Чумацький шлях в Америку», родом з Херсонщини, живу в Києві. Після війни організував два схожих велопробіги, один по Україні, інший по Європі. По Європі ми теж проїхали 11 тисяч кілометрів зі Львова в Одесу через Лісабон. Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб робити Україну відомою, для того, щоб робити в Україні промоцію, тому що багато хто нічого не знає про Україну, а ті, хто знають, дуже часто знають щось негативне. А ми їдемо країнами, спілкуємося з людьми і доносимо інформацію про Україну. Ми є уособлення України, сильні, витривалі, відкриті світу. Мандруємо горами штату Орегон, от, і знайшли перший раз безплатний кемпінг.
І не просто безплатний кемпінг, а ще тут є такий будиночок, де ми можемо приготувати собі їсти, погрітися, в якому є дрова, і не треба за це платити. Заготовили для туристів на розпалку масу дров. Хватить нам дров, щоб приготувати їсти? Нагодуємо весь штат Орегон. Друзі, зараз 6 ранку. На дворі настільки холодно, що мій бортовий комп'ютер, який показує швидкість, відстань. От. Завесі не працює. Такий дуже великий контраст виходить. Пару днів тому ми їхали в пустелі, де було плюс 45 градусів, а зараз їдемо, і тут такий дубак, що капець. Ви воювали. Можете, будь ласка, розповісти про цей досвід? Так, зараз у нас війна з Росією. Я допомагав пораненим, транспортував їх з лінії зіткнення до шпиталу і намагався рятувати їхнє життя. Тож ви військовий медик? Так, Збройних сил України. А ви? Я був капітаном Збройних сил України. У 2014-2015 роках воював у Луганській області. Російські солдати є зараз на Донбасі. Ще вони окупували Крим. Це дуже погано. Поки триває російська окупація частини України, миру не бути? Ні, Україна – незалежна країна, і зараз ми мусимо боротися за нашу незалежність. Зараз нас зустрічають в Українській греко-католицькій церкві. Як бачите, стол накритий. Поспілкувалися з людьми, тепер обідаємо, щоб далі їхати вже до Карвалісу. Доброго дня! Спрінгфілд вітає Чумацький шлях. Сьогодні команда велосипедистів завітала до нашого міста. Місто, яке досить гарно всім знайоме, як місто народження мультфільму «Сімпсони». Це саме звідси. Вітаю вас ще раз! Сьогодні було неймовірно важко, проїхали ми 200 кілометрів, побували в місті Спрінгфілд, це прикольно. А зараз ми в Корвалісі, будемо ночувати в американських друзів, в цьому чудовому будиночку, в такому лакшері. Нас поселили в такому великому приміщенні, тут є навіть футбол настольний, 6 ліжок, є окрема, а ось бачите, велика плазма, але я думаю, в нас не буде ані часу, ані сил це дивитися. Плюс ще дві кімнати. Тут Максим вже собі знайшов місце. Тут ще, а тут, мабуть, Дмитро. Це. А ось і Дмитро. <с <с